Зробити декоративну сітку до Всеукраїнського дня вишиванки задумала запорізька волонтерка та екскурсовод Валентина Вінніченко. Жінка плете маскувальні сітки для фронту з 2014 року. Цьогоріч вирішила підійти до цієї справи творчо. Заклала у неї державні символи із запорізьким краєвим забарвленням. Це оберіг нашого запорізького краю, це оберіг нашим хлопцям, це земля, от вона наша земля, яку ми захищаємо. А потім ідея пройшла далі, ми зробимо сіточку з прапором, з гербом українським, тобто наша символіка, а далі пішла і далі ідея. Тут будуть в нас квітки чорнобрівці, це наш край, тобто це буде унікальна сіточка. Маскувальні сітки для фронту виготовляють за відпрацьованою технологією, отримують звідти замовлення і плетуть окремо для воєнної техніки та зброї, окремо для бійців, каже волонтерка Катерина. За її словами, з лютого цього року виготовили 302 сітки загальною площею 6 тисяч квадратних метрів. Яка щільність, який розмір, який колір. Всі сітки, які ми виготовляємо, наш центр виготовляє, і так ми працювали з 15-го вже року, ми все це підлаштовуємо під ту потребу, під ту потребу, яка є у хлопців на той час. І де вони будуть маскуватися. Це саме важливе для нас. Може бути 50%, може бути 70%, може бути 100% заповнення у цих ячеєк. Тобто, що потрібно? Тільки так. Загалом у Запорізькому волонтерському центрі «Солдатські матері» маскувальні сітки плетуть із 2015-го. Кажуть, ними можна умовно накрити у Запоріжжі весь проспект Соборний та греблю Дніпрогесу. Дарували жінки на свята солдатам і рушники, виготовлені власноруч за старовинними козацькими технологіями. Якщо ви були в нас на виставках, то ви бачили золотаві жовто-коричневі рушники з червоним, синім, там, жовтим вкрапленням. Тобто це колір степу, це пшениця, це волошки, це маки. Тобто оце і є наш запорізький. Такого рушника немає ніде, тільки в Запоріжжі. Це символ запорізького краю. До Дня вишиванки волонтери запросили запорізький дует «Жайворонки» і разом із ними співали українські пісні на прикрашеному сітками імпровізованому майданчику біля центру «Солдатські матері». Ольга Ларіонова, Олег Строгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.